Троє загиблих та шестеро травмованих. Резонансне ДТП сталося на Донеччині. Аварія трапилася сьогодні о 8:00 на автодорозі Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь на об'їзному відрізку від Донецька до Ясинуватої на повороті на шахту Бутівська. За попередніми даними, водій «Лексуса» перевищив швидкість, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся зі швидкою, яка їхала у бік Донецька. Водій «Лексуса» та його пасажирка загинули на місці, а водій швидкої та п'ятеро пасажирів з травмами доправлені до Донецької обласної травматології. Наразі лікарі їх обстежують, виявляють ступінь травм, тож коментар обіцяють пізніше. Інспектори ДАІ з'ясовують обставини трагедії. Поки відомо, що у пацієнтів у швидкій не було. Всі пасажири – медичні працівники, які їхали у службових справах з Артемівська до Донецька. У ході розслідування буде проведено ряд експертиз, які дадуть точну картину трагедії. Приблизительно 8 часов утра на 102-м кілометрі автодороги Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь двигався автомобіль «Лексус», який приблизительно не выбрал безопасную скорость движения, не справился с управлением, выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с автомобилем УАЗ. Скорая помощь.